Сьогодні приготуємо зручний в роботі надійний та смачний крем для вирівнювання тортику. Для його приготування необхідно враховувати температуру продуктів, з якими ми працюємо. Температура вершкового сиру 19-20 градусів, вершкове масло кімнатної температури. Масло відправляємо збиватися до пишної білої маси. Це займе приблизно 5-7 хвилин. Далі до масла додаємо вершковий сир і перемішуємо до однорідності. Шоколад розтопили в мікрохвильовій печі короткими імпульсами і вливаємо в нашу суміш. Температура шоколаду не має перевищувати 32 градуси. Якщо температура шоколаду буде вище, наш крем стане рідкої консистенції, доведеться його відправляти до холодильнику, охолоджувати, потім знову збивати. Так, з таким кремом одразу можна починати працювати. Після приготування вирівнюю одразу чорновим слоєм торт, відправляю на 10 хвилин до холодильнику. Далі ще раз крем збиваю міксером, щоб він став густіший, і вирівнюю торт начисто. Крашуємо за допомогою жиророзчинних барвників. Такий крем дуже зручний в роботі, якщо дотримуватись правил його приготування, він обов'язково вийде у вас з першого разу. На відміну від ганаша, він не так швидко застигає, що дає нам більше часу ідеально вирівняти наш тортик.